задоволеною випущено 13,2 тисяч випускників. Середній відсоток працевлаштування складає 82%. До 16-го року професійно-технічна освіта фінансувалася із державного бюджету. Коштів на модернізацію матеріально-технічної бази взагалі не виділялося. І тому після того, коли ми почали фінансувати профтехосвіту з обласного бюджету, стало питання модернізації як матеріально-технічної бази, так і мережі закладів. Департаментом освіти і науки проаналізовано стан професійно-технічної освіти було в той час і запропоновано, і прийнято, і схвалено колегією департаменту стратегію створення нового освітнього простору професійно-технічної освіти і регіональний план розвитку професійно-технічної освіти Полтавської області. Згідно цих документів, мережа закладів поступово модернізується. Так, у 2017 році це було 42 заклади, які ми прийняли з державного бюджету на обласне фінансування. У 2018 році завдяки оптимізації їх вже стало 38, а на кінець 2019 року 36 закладів.